Музика задля благодійності. Концерт в італійському місті П'яченца присвятили Соломії Крушельницькій. Деталі знає мій колега Юрій Куцей. Італійка Карла Спотті з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну та українців. Тож, каже, не могла пропустити такий концерт. Ми продовжуємо зміцнювати зв'язки з Україною та вболівати за мир. Це дуже важливо. Ми чекаємо, ми сподіваємося. Благодійний концерт на честь української видатної оперної співачки Соломії Крушельницької «Спів за мир і за свободу» відбувся в італійській П'яченці. Організатори кажуть, мали на меті не лише зібрати кошти на потреби людей, що постраждали від російської агресії, а ще й познайомити італійського глядача з українською культурою. Було дуже емоційно, бо музика дає відчути цей зв'язок, цей союз між Україною та Італією. Італія підтримує Україну, і виступи українських та італійських співаків і музикантів – це як великі обійми для публіки. І не дарма так усі аплодували, окрилені емоціями від артистів. На сцену вийшли відомі італійські та українські музиканти, серед яких Франческо Манара, перша скрипка оркестру Міланського театру «Ла Скала», Василь Солодкий, Ксенія Оверко та Надія Петренко, заслужена артистка України. Живучи тут багато років, я є українка, я ніколи про це не забуваю, як не забувала ніколи Соломія Крушельницька, яка на початку 1900 року опинилася тут в Італії. Пані Надія розповідає, що в Італії існує потужна українська діаспора, яка ніколи не забуває про своє коріння. Цей концерт з участю молодих українських співаків і завдяки великій підтримці італійців міста П'яченца ми зробили величезний цей концерт, вшановуючи пам'ять Крушельницької і продовжуючи допомагати Україні. Юрій Куцей, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».